В ефірі Суспільного мовника інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні проти продажу землі іноземцям на мирній акції протесту виступатимуть аграрії України, у тому числі Хмельниччини, каже представниця Всеукраїнської аграрної ради Ольга Смолінська. За її словами, акції відбудуться на трьох ділянках траси державного значення з 10-ї години ранку. Аграрії виходитимуть, буде техніка, в руках аграрії будуть плакати з закликами і зверненнями до президента. Значить, ці протести будуть проходити в місті Кам'янці-Подільському в районі цементного заводу, на Давидковецькому перехресті, а також в СМТ Ямпіль, це на межі Хмельницької і Тернопільської областей. За словами Ольги Смолінської, дорогу не перекриватимуть. Мета акції – привернути до цієї проблеми громадськість, звернути увагу, що дійсно землю продавати в часи війни не можна, а тим паче іноземцям. Планується, що акція буде масштабна, тому що все ж таки в нас область аграрна і людей, аграріїв, селянинів, селян це питання бентежить, то думаю, що людей буде багато. На місці події працюватиме наша знімальна група. Подробиці ви дізнаєтесь у наступних випусках новин. У Хмельницькому та області збільшилась кількість ділянок автодоріг, де працюватимуть правоохоронці з приладом для вимірювання швидкості трукам. Про це повідомила старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. На території обслуговування управління патрульної поліції в Хмельницькій області збільшується кількість ділянок доріг, на яких патрульні вимірюватимуть швидкісний режим транспортних засобів за допомогою лазерного приладу трукам. Вимірюватимуть на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці між 188 та 300 кілометром автодороги, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка між 191 та 332 кілометром автодороги, на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також у місті Хмельницькому на вулиці Західна Окружна. Нагадаю, за перевищення швидкості існує адміністративна відповідальність за статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, додає Людмила Чернилевська. Вітаємо у Хмельвілі. Під таким гаслом відбудеться святкування 588-ї річниці Хмельницького. На святкування витратять 1 мільйон 300 тисяч гривень. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він, відповідно, запросив до міста усіх своїх друзів-супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Функціонуватиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів буде розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Перший етно-екофестиваль «Колодар» відбудеться 22 вересня у Славуті. Про це новинам на Суспільному розповіла членкиня Оргкомітету Заходу Тетяна Маліновська. За її словами, мета проведення етно-екофестивалю – популяризація самобутнього народного виконання, збереження традиційного одягу, звичаїв української культури. Під час заходу виступатимуть фольклорні колективи з різних міст України. Відбудуться майстер-класи, етно-дискотека. Також у рамках фестивалю відбудеться велопробіг туристичними місцями Славути.
Окрім головної сцени, будуть діяти дві дитячих локації, майданчик побутових українських танців, ярмарок, дуже смачна традиційна українська кухня, виставка тварин та квітів. Можна також взяти участь у сплаві на човнах, підйомі на повітряних кулях, а також катанні на конях. Окрім цього, буде багато майстер-класів традиційних українських ремесел. Заплановано те, що учасники, які будуть виступати на сцені, вони не просто будуть як артисти, а вони будуть спілкуватися і активно діяти з усіма учасниками і глядачами фестивалю. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.